Іван Мелета до повномасштабного вторгнення грав на фаготі в симфонічному оркестрі Львівської національної філармонії. На цьому онлайн-концерті під час карантину виконує візерунки для духових. Торік Іван відклав фагот і взяв до рук гранатомет. Перш ніж піти боронити країну, подбав про безпеку дружини та донечки. Відвіз на самий кордон, далі вже повернувся додому. І на наступний день я пішов в військкомат. Мене вразило, наскільки всі хлопці були мотивовані. І наскільки всі вірили в нашу перемогу. Музикант потрапив до 45-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ. Взяв собі позивний «Фагот». Вже коли Іван виконував бойові завдання на передовій, колеги з оркестру влаштували благодійний концерт на його підтримку. Початок гімну України заграли лише фаготисти. Передовсім це друзі Івана по секції, це квартет «Фаготіссімо» разом з цілим оркестром мають до вас промову музичну. На той момент було дуже приємно, мене це дуже сильно підтримувало, мотивувало. Просто було приємно, що рідні люди пам'ятають про мене. Важких поранень Іван дістав торік 29 травня в районі Гуляйполя під час ворожого мінометного обстрілу. Перший приліт міни, це я отримав всі поранення, які в мене були, і загинуло два моїх побратими. І цей обстріл тривав пізніше ще майже годину. В Івана ушкоджена права нога. Тривалий час він пересувався на візку. Зараз ходить із милицями. А ще на правій руці ампутований середній палець та ушкоджений вказівний на лівій. Для музиканта це велика проблема. Кожен палець має свою косоль на інструменті. Тобто він задіяний всі пальці. Я мріяв грати в симфонічному оркестрі ще з юних років, коли пішов в музичну школу. Це репетиція оркестру, в якому воїн працював 3 роки. Його місце у передостанньому ряду серед фаготистів. Поки що колеги виконують свою партію у симфонії номер 9 Антоніна Дворжака без Івана. Проте музиканти чекають на його повернення. Такі люди – це рідкість зараз, наш час. Талановитий професіонал, який підходить до своєї роботи, до свого інструменту з великою відповідальністю. Через поранення Івана звільнено з війська. Він може повертатися до улюбленої музики, але спершу треба підлікуватися та протезувати палець. Відтоді, як отримав поранення, ще філармонії не був, тому що завжди чекаю, що буду себе краще почувати. А де ваш інструмент зараз? В філармонії. В моїй шафі. Чекає на мене. Друг та колега Андрій Ткачук дістає з шафи Іванів інструмент. Несе акуратно, як велику коштовність. Це його фагот, на якому він підкорював сцени Швейцарії, Німеччини, України. І буде підкорювати. За рік часу він візьме цей інструмент в руки. Іване, ти чуєш? Твій фаготик. У філармонії готові допомагати ветерану, тільки б Іван повернувся до музики. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».